я не буду вдаватися до школярства, оцінювати там чи на 2, чи на 3, чи на 5, чи на 12, як сьогодні найвищі оцінки. Я хочу попросити людей. Без політики, без політиканства, без організації іншими різними політичними силами рейтингової оцінки голови міста, хай це зроблять працівники комунальної сфери, хай це зроблять працівники водії, які їздять по дорозі, хай це зроблять люди, які щодня користуються певними результатами роботи міської влади. Я в цілому задоволений, як останнім часом предметно працює міський виконком на чолі з Володимиром Дебою. Те, що найперше ми обіцяли, ну, скажімо, самі буденні питання. Ремонт дахів, нарешті ми тут дахи ремонтуємо. Ремонт провулків там і асфальтування, нарешті ми це робимо. Коли ми говоримо про ліфти, то сьогодні один лише ліфт не працює. Я не кажу, що системно гарно працюють інші ліфти, але ми їх ремонтуємо і допомагаємо. І сьогодні саме головне, що є вже проекти і кошти на відновлення спорудження цілого ряду соціальних об'єктів у місті Житомирі, які стояли роками десятиріччями без діла і руйнувалися. Тобто ми творимо, будуємо і допомагаємо голові міста. Звичайно, більше недоліків, чим позитиву. Але якщо були сплошні недоліки, а є там десь вже якийсь позитив, то слава Богу. Так що я особливо не збираюся оцінювати, хай люди кажуть. Але без політичних інтриг.